В Україні незначно зросла грошова маса. Грошова маса в Україні у жовтні виросла на 0,1 до 1,1 трильйон гривень. Про це йдеться у відповідних попередніх даних грошово-кредитної статистики, передає Інтерфакс Україна. УНБУ відзначають, що відповідна динаміка обумовлена як зростанням обсягу готівкових коштів в обігу поза банками на 0,7 до 308,6 мільярдів ГРН, тоді як залишки за депозитами скоротилися на 0,1 до 816,3 мільярдів ГРН, що переважно пов'язано з вилученням бізнесом валютних вкладів. Таким чином, з початку року обсяг грошової маси зріс на 0,2. Нагадаємо, у липні грошова маса в Україні зросла на 1 до 1,114,8 мільярдів гривень. У серпні грошова маса скоротилася до 1,1 трильйон ГРН, а у вересні грошова маса виросла на 1,7 у вересні і на 1,9 з початку року, до 1,1 трильйон гривень. За матеріалами сайту news.gr.com.